Доброго часу доби. З вами знову Алекс Мусевич. Радий вітати вас на моєму каналі. Ми далі вивчаємо книжки Віктора Леонтійовича Петрушенко і сьогодні поговоримо про ключові терміни і поняття. Теми 6. Філософія нового часу. Деїзм. Розповсюджена в новий час позиція, згідно якої Бог створив світ, надав йому власних законів і далі вже не втручається у його функціонування. Творчі ідеї Бога у бутті світу набувають характеру необхідності, пізнання якої стає завданням людини. Здоровий глузд. Панівний у Європі тип мислення за умов утвердження індивідуалізму та буржуазних суспільних стосунків. Він ґрунтувався на трьох китах. А. На виключній довірі фактам краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Б. На чіткій, ясній та зрозумілій логіці. І В. На культивуванні активності за будь-яких обставин краще діяти, аніж нічого не робити. Об'єкт і суб'єкт. Провідні категорії світоосмислення епохи нового часу. Об'єктом позначали частину або фрагмент природи, на яку спрямовувалась активність людини. Суб'єктом – людину як вихідний пункт проявів активності розумового та матеріального планів. Закон – це форма прояву необхідності у природі, об'єктивний, сталий, повторюваний тип зв'язку між процесами та явищами дійсності або всередині них. В попередні епохи закон розглядався переважно як юридичний закон або владна норма. Субстанція. Одне із центральних понять новоєвропейського світоосмислення, що позначало таку основу світу, яка охоплювала та пронизувала собою усі форми та явища дійсності, була самовладною та не потребувала для свого буття ніяких інших джерел або причин. Релігія і моральність. Унаслідок розповсюдження у духовному житті Європи нового часу деїзму та ідей просвітництва з'явилася тенденція пов'язувати релігію лише із моральністю, звільняючи від її впливу всі інші сфери життя та діяльності. Тим самим заперечувався теїзм, позиція розуміння Бога як єдиного творця, упорядника світу та джерела усякого буття. У наступному відео ви побачите панораму соціокультурних та духовних процесів у Європі нового часу та особливості розвитку філософії. Отже, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, натиснувши десь ось тут. І якщо відео сподобалось, ставте лайк. І коли ви підпишетеся на канал, то ви зможете побачити і найпершими дізнатися про останні новинки техніки та інноваційних технологій.